Від тимчасово окупованим Маріуполем вчора також прогримів. Вибух зазначається, що удар був по базі російських окупантів. Про це пишуть місцеві телеграм-канали. А згодом цю інформацію опублікував у себе радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Вибух прогримів у селі Юрівка. Таборі сонячний. Місцеві повідомляли про чотири ракети: «Даруйте карети швидкої допомоги окупантів, які вирушили на місце влучання. За даними Андрюшенка, поранених окупантів з Юрівки починають завозити в лікарню інтенсивної терапії номер 2 в Маріуполь. Спротив зазначають, що станом на вечір минулої доби було підтверджено мінімум 20 загиблих російських військових, але це лише початок.